Ну і ще про нестандартний транспорт. Поєднати музичні концерти та відпочинок на воді пропонує сім'я британців. Вони побудували човен, на якому не лише возять пасажирів Темзою, але й влаштовують вечірки класичної музики. Чим таке дозвілля особливе, розкажуть наші кореспонденти. Незвичний маршрут з'явився на Темзі після пандемії. Охочі можуть помилуватися краєвидами Лондона і водночас послухати живу музику. На роялі грає сам капітан, а в репертуарі здебільшого музика класичних композиторів. Охочих вирушити в таку мандрівку чимало. Це все здавалося нам нереальним. Ми працюємо менш як 8 тижнів, а квитків продали вже на місяці вперед. Створити плавучу консерваторію спало на думку Ріані Гендерсон, коли вони з чоловіком жили на річковому човні. Він час від часу грав на синтезаторі, що завжди привертало увагу. Тоді вони й вирішили подарувати такі музичні подорожі Темзою іншим. До слова, корабельний рояль вироблений компанією Steinway. Це справжній концертний інструмент і коштує він майже 100 тисяч доларів. Цей корабель із роялем унікальний. Його побудували, щоб відповідати особливостям нашої справи. За моєю спиною стоїть новенький рояль Steinway. І тут для слухачів лунає музика. Капітан судна каже, що виступи на концертах дуже відрізняються від гри на човні. На відміну від великих залів, на палубі менше людей, що створює значно теплішу атмосферу. Поки та яма грає, гості насолоджуються музикою і шампанським. Мені приємно, що можна поспілкуватися зі своєю аудиторією, бо коли я виступаю перед залом на 4 тисячі людей і прожектори світять просто мені в обличчя, то це зовсім інший рівень взаємодії. Я отримую задоволення, коли мені не потрібен мікрофон, щоб поспілкуватися з аудиторією. Слухачі приходять у костюмах і вечірніх сукнях, адже хочуть допомогти капітану створити атмосферу справжнього концерту, допоки великі зали консерваторії не відкриють свої двері заново. Павло Штельмах, 5 канал.